Доля Тернополя у житловому будівництві у деяких роках досягала навіть 60% від загального будівництва в області. Сьогодні ж ситуація змінилася. Дедалі більше будують саме в районах. Престижно жити саме неподалік обласного центру у Тернопільському районі. Сьогодні обсяги будівництва тут досягають рівня Тернополя. Активно розвивається саме індивідуальне житлове будівництво. У цьому сприяє і спрощена система введення житла в експлуатацію, так звана амністія, яка вже діє протягом 3 років, яка дозволяє без зайвих клопотів досить просто і швидко здати об'єкти в експлуатацію, збудовані у попередні роки. Це вирішує дуже багато питань, як руху таких об'єктів, тому що відбуваються зміни в житті, людям потрібно продати, зробити заставу, таке інше, а відповідно без оформлених документів на житловий будинок у нас зробити цього не може. Галузь житлового будівництва зараз переживає зміни, зазначає Володимир Харченко. Комерційне будівництво відходить на другий план, натомість активно розвиваються державні програми. Це політика розвитку будівництва загалом в Україні, запевняє головний архітектор області. Житло не як комерція, а як спосіб покращення умов життя. Щоб кожна людина, в залежності від свого соціального статусу, майнового стану, могла знайти підтримку в державі і покращити свої житлові умови. Отака загальна тенденція в житловому будівництві. Тому те житлове комерційне будівництво, яке домінувало до сьогоднішнього дня, воно його обсяги буде поступово знижуватися, а буде розвиватися. І домінуючим житловим будівництвом має бути будівництво за підтримки держави. Володимир Харченко наполягає, за порукою правильних рішень у будівництві є генеральний план міста чи села. У Тернополі вже на завершенні новий генплан. Загалом в області генеральними планами забезпечені усі міста, але зроблені вони давно і вимагають коригування. Проте ця робота не дешева. Управління містобудування архітектури чекає державної підтримки. Складніша ситуація у селах. Законодавство сьогодні забороняє виділення землі за відсутності генплану. Але не кожна сільська громада може дозволити собі виробити необхідну документацію. Досить активно розробляються генплани прилеглих до Тернополя сіл, це практично всі села, розробляються, тому що вони бачать, що генплан є рушійною силою розвитку села. Наступний крок – це зміна межі населеного пункту. І, відповідно, громада починає розпоряджатися всіма землями у межах населеного пункту. Це визначені території, де що можна збудувати, приходить інвестор, він бачить перед собою перспективу розвитку. Розробка містобудівної документації – основне завдання, над яким сьогодні працюють органи містобудування області.